Війна демонструє всі ті арсенальні прилади, які накопичувалися роками в валізах, на руках, шуклядах головного диктатора, кривавого диктатора світу. Я маю на увазі пана Путіна. Тут старше, десь приблизно мого віку, можливо, хтось більш старший. Пам'ятаєте, як Володимир Путін йшов до влади в Росії? 99-й рік, серія терактів в городах Російської Федерації. Москва, Полгодонськ, інші міста. Що було в цих терактах? Спільна риса. Всі вони відбувалися, коли населення в своїх домівках, в своїх квартирах мирно відпочивало. Як вам спиться напередодні смерті? Чорний юмор та Москві в 99-му році. Ось і зараз одна з характерних рис війни Путіна, це його війна, його характерні риси, і, до речі, його першого каріфана Сергія Шойгу, який теж в 99-му отримав популярність, це нічні авіаатаки, авіаудари на міста, на будинки, на полігони. Одесити помітили, що вже який день поспіль, повітряна тривога, вона триває кілька годин. Поки ми в укриттях, бомбосховищах, підвалах, летять літаки і ракети, і все те, що не перехоплюється ПВО, прилітає. Новояворівський полігон, 35 жертв. Суми, Житомир, Київ, Миколаїв. Прилітає все туди, куди, можливо, і не чекають. Так, повітряна тривога її повідомляють всюди. І начебто всі повинні бути в бомбосховищах, підвалах, в укритті. Але ми розуміємо, що якийсь відсоток, ну, ви розумієте, все прорахувати неможливо. Але це все почерк кривавого майстра. Це майстер Володимир Путін, який нагадав про себе, нагадав зі своїм тандемним другом Сергієм Шойгу, що хто забув, ось вам терористичні такі вітання. Війна війною, а зробити улюблену справу, запустити щось по місту, по будинку, коли там сплять люди, ну це ж фірмова риса, я би сказав так. В 99-му, коли Путіна мало ще хто знав, він з'являвся в тих містах, як такий супермен разом із Сергієм Шойгу. Тоді Путіна поставили працювати прем'єр-міністром Російської Федерації, а Шойгу був головою Міністерства з надзвичайних ситуацій. Ну, ось тоді ці панове порішали. Тоді було вже з роками довели, що за терактами стояли не тільки там професійні терористи, а й представники ФСБ. А хто такий Путін, де його коріння, я не буду вам додатково раз нагадувати. Це школа, це майстер свої справи. 99-й, 2022-й, так, Маріуполь, інші міста, Чернігів, Суми, можна брати із мором, вийти по водопроводогонах, по інших комунікаціях, а можна і запустити, як ми бачимо, житловий масив. Триває війна, українська спільнота, вона прогнозована, і це нормально, і психологічно, сили десь залишають, але немає іншого вибору, як тримати себе в руках психологічно, якщо для нас, для тих, хто живе в містах, в регіонах, де все більш-менш спокійно, для нас має бути живими прикладами, на жаль, не завжди живими, ті людей,
їх життя, так, ну, те, як вони тримаються, захищають місто, вони залишились без всього. Але є надія, є віра, що перемога неодмінно настане. Так, Україна втрачає дуже багато, не тільки техніки, а втрачає багато людей, які ще 3 тижні тому, вони навіть не думали, не мріяли ніяк, ні про який Русський мир, ні про якого Путіна. Вони були свої плани, вони були свої цілі, задачі, діти, родини. І останні тижні, про що вони думають, як втекти від цього, як рятувати свої будинки, свої долі, своє майбутнє. Війна змінила все. І про Одесу. Дуже багато різної інформації надходить. Я не збираюсь засуджувати якось там інформативно словами там тих, хто говорить, що російська армія зайде через Вознесенськ, ось-ось російська армія ось-ось десантується через Чорне море. Це просто сприймати цю інформацію, що вона є. Не панікувати. Ну, куди вже панікувати? Не дивуватися, не вести себе якось неадекватно. Це війна, і під час війни інформації різної дуже багато. Давайте просто її сприймати. Ну, почули, так, є така інформація. Наскільки вона просто відсотково правдива, а ніхто не скаже. Ніхто не скаже, що в голові у цього негідника, які накази він буде віддавати. Так, ми знаємо, що дух російських солдат, він десь зламаний, чуємо ці перемовини. Ми ж не будемо забувати, ми чуємо перемовини там лише відсотків в середньому, да, дуже малий відсоток цих людей, але приблизно ми можемо заміряти середню температуру по воротах, там, батальйонах і таке інше. Армія, вона дуже довга. Росія, на жаль, дуже велика країна, і людей, які тут завершують своє життя, чи здадуться в полон, ще чимало. А якщо додати ще якісь найманці, це теж треба сприймати, теж потрібно мати у себе в голові. Без якогось там аналізу, можна критично піддавати, але без різких дій. Ось що я б запропонував, різко ні в якому разі не діяти, не там все бросати, все кидати, вже сирійці під боком, це не люди. Так, ну звісно, не люди. Але це війна, ніч один, що така країна, як Росія, пропонує на своєму боці воювати сирійським воєнкам. І ще про інформаційну війну. Дуже багато слухаю, дуже багато спостерігаю. Наразі Україна повністю виграє інформаційну війну у Росії. З точки зору кількості інформаційних якихось фейків, відвертої пропаганди, яка не має засуджуватися в країні наразі, яка захищається. Це військовий стан. Але без відвертої брехні, без відвертих дешевих київ. Тому, як працює наші інформвійська в порівнянні з інформвійськами ворожої країни, відверто кажучи, подобається. Це дуже важливо. Я вважаю, що наше населення з цієї війни вийшло найбільш, по-перше, живим здоровим, а по-друге, політично і інформаційно грамотним. Не можна вже на 31-й рік незалежності не розуміти елементарних речей в політиці, економіці елементарно. Я не говорю там про щось там взагалі наукове. Але якщо ми інформаційно захищені, це плюс один до нашої загальної безпеки. Будемо триматися і чекати на добрі новини. Віримо в Збройні Сили і віримо, звичайно, в Україну.